що, друзі, продовжується наш футзальний день, футзальна неділя. І в нас гра між командами Медоїд і Бандельєрос. Це в нас перша ліга чемпіонату Diamond League 23-24 років. Я так дивлюся, що команда Бандельєрос грає. Це чи тренувальна, чи... реглани. І в них зовсім ні в кого нема номерів на спинах, тільки на шортах. Ну, спробуємо якось орієнтуватися по цих номерах, які є на шортах. Отже, команда Бандельєрос грає в червоних футболках таких. Це не зовсім червоний. Який це колір? Хто може сказати? Не зовсім він червоний, але якийсь красивий. І в чорних шортах, і в чорних гетрах. А команда Медоїд грає повністю в чорних кольорах. Отже, давайте знайомитися з командами. Команда Медоїд. 17 номер Беляєв Євгеній, 55-й Кіндерес Віталій, 15-й Муравицький Микола, 4-й Нікітенко. Зараз подивимося цим ударом. Небезпечний удар, добивання. І не получає ворота гравець команди Медоїд. 90-й номер. Це в нас Осоуленко Дмитро. Осоуленко Дмитро, 90-й номер. Муравицький Микола, 15-й Нікітенко, 4-й Олександр. Рожевський Андрік, номер 11-й. Рожевський Євген, номер 18-й. Шаповалов Микола, 23-й. І під третім номером Щербань Олександр. Знову пробуває зараз Медоїд. 55-й номер, це був Кіндерес Віталій. Команда Бандельєрос, 44-й Демчук Артур. Без номера Барабаш Олексій, 20-й Василенко Владислав, ще один без номера Грабовий Сергій, 14-й Кононенко Олексій, 6-й Нечай Матвій, 96-й Поляков Вадим, Симонов Віталій 13-й, Тильний Іван 3-й номер, Фурсов Владислав 8-й, 36-й Циба Сергій. Зараз дивимось від воріт, правильно? І Сова Станіслав, 16 номер, і Рогаль Назар під номером 21. Ні, буде кутовий для команди Медоїд. Закидання, там є партнер. Скидка під удар для третього номера. Це Щербань Олександр пробував, поруч зі стійкою приходить м'яч. Повністю заміна проходить у Бандельєрос. Помінялися хлопці і пішли будувати свої атаки. Щоб я не забув. Щц, Олежка. Отже, Медоїд, 4-й номер зараз Нікітенко Олександр, в полі 14-й номер. А нема такого в мене. Не думаю, зараз м'яч вже буде у Бандельєрос. Розвертається. 21-й номер. Рогаль Назар. І неточна передача вперед. Кидання. Наліво. Знову Назар з м'ячем. І виводить ударну позицію зараз партнер. А там не забуває, влучає в штангу на дальній стійці. Той з гравців команди Бандельєрос. Це перший, дуже небезпечний момент біля воріт команди Медоїд на 5-й хвилині нашої зустрічі. Ну, мабуть, далі буде тільки цікавіше.
скидка, скидка назад, верховий м'яч іде, ну і не вдалося зберегти його в полі. Медоїд буде вводити м'яч з аута. 90-й номер зараз у Медоїду, Сауленко Дмитро. На полі Кіндерес Віталій зараз з м'ячем. Забирає у нього м'яч Рогаль Назар. Це і дає занадто сильну передачу на свого партнера. Равицький Микола віддає на партнера. Кіндерес прибирає опонента. Знову Микола. Зміщується, йде передача, неточна передача. Туди на 90-го номера Соленка Дмитра. Не проходить вона. І заміна у Медоїда виходить під номером 11-м. Рожевський Андрік. Закидання по лівому флангу. Удар заблоковано, буде ще один аут для червоних. О, це гарний був розіграш, і зараз ще добивання йде. Влучає в спину суперника і м'яч іде на черговий кутовий. Занадто висока пішла подача, тільки що не настільки високого зросту виявився гравець команди Бандалєр, 44-й номер Адамчук Артур. Шістнадцятий номер, дивимось, хто це у нас. Сова Станіслав. Він тільки що був з м'ячем, занадто жорстко поставив м'яч. Гравець Медоїда, і все ж таки це на фол. Тайм-аут просить команда Бандалєрос. Мабуть, зараз буде якась домашня заготовка. Давайте відпочинемо і повернемося через хвилинку. Повертаємось на майданчик. Зараз буде небезпечний момент біля воріт команди Медоїд. Ну як, скоріш за все буде, принаймні позиція небезпечна. Подивимось. Є свисток. Був розіграш домашньої заготовки від команди Бандалєрос. Не вдалося пробити, не вдалося її реалізувати. Цікава комбінація. І ще один удар. Адамчук. Адамчук пробував. Зараз вихід 2 в 1. Тепер вже пробиває 17-й номер Біляєв. Євген від команди Медоїд. Відбив воротар і вже знову з м'ячем синій
Чорні. Хлопці в чорних кольорах. Men in Black. Адамчук пресингує його Рожевський. Двадцятий номер, бачимо, Бандалєрос Василенко Владислав. Пішов він вперед. На нього була спрямована ця передача, але вона виявилася неточною. Ну і Сава Станіслав також на полі. Пробиває з дальньої відстані, третій номер. Не доїду, Щербень Олександр. Гарне переведення. Зараз, ну, це друга передача від Адамчука виявилася неточною, але перша передача Василенко, саме його запускав, дуже, дуже перспективно це все виглядало. Ну а тут непорозуміння з Нечаєм Матвієм. Не пішов він в ту зону, коли спрямував передачу партнер Сова Станіслав. І тому м'яч втрачено. Тим часом 10 хвилин вже пройшло у нас в цій зустрічі. Рахунок 0-0. По моментам, ну, мабуть, теж можна сказати, що більш-менш рівна гра. Зараз підключають воротаря гравці Медоїд. Є удар. І буде аут. Всі міняються. Таке можна рідко побачити, коли прям тільки два воротаря в обох командах залишились на полі, всі інші помінялися. Такий табунчик невеличкий пробіг, тільки що повз нас. У Медоїда знову Кіндерес на полі. Сауленко Дмитро зараз. Саме вони комбінують. Іде передача закидання вперед на Шаповалова, але вона не пройшла. А тут відразу двоє гравців прочитали цю передачу. Іде удар, м'яч влучає в руку, але вона була притиснута. Нема тут порушення правил. Рогаль Назар веде свою команду вперед, заробляє аут для них. І от, ні, не удар, це все ж таки передача назад була на нього. І не розібралися трошки. Я так розумію, що це Циба Сергій зараз на полі справа, зліва в атаці Бандалєрос. Ну а звична вже парочка Кіндерес і Осоленко продовжують контролювати м'яч на власній половині поля, шукаючи моменти, коли відкриється спереду і можна буде віддати перспективну передачу комусь іншому в формі чорних кольорах. Другий раз. Не знаю, хіба це другий раз. М'яч попадає до воротаря. А за одну атаку ви знаєте, що можна тільки один раз задіяти воротаря на власній половині поля. А тим часом час йде. І буде переглядатися цей епізод арбітрами через нашу систему VAR.
Ну що, передивилися епізод арбітри. В повторі видно, що все ж таки другий раз торкається м'яча за атаку воротар команди Медоїд. Отже, назначається вільний удар з лінії штрафного майданчика. Потужно пробиває зараз гравець Бандолєрос, і від когось з гравців в стінці м'яч пішов на кутовий. Знову м'яч буде залишатися у гравців в червоному. 7 хвилин нас ще грати в першому таймі цієї зустрічі. Назад передачі грають через воротаря. І не точна передача назад. Помиляється 23-й номер команди в чорному, але, на щастя, партнери його підстрахували і навіть не довели до удару по власних воротах. Шаповало Микола віддавав неточну передачу зараз назад. Ну що ти робиш, Льош? Простріли, буде кутовий. Пробиває Назар Рогаль, що показує арбітр, буде ще один кутовий. Гетер треба поправити Назару. Не вдається пробити, а тепер вдається, бо над поперечною летить м'яч після удару гравця, гравця команди Бандолєрос. Будують тепер свою атаку вже Медоїд. Нікітенко. Знову назад. Де неточна передача на Біляєва. І м'ячем будуть володіти гравці в червоному. П'ять з половиною хвилин залишається зіграти в першому таймі, а рахунок все ще не відкрито. Василенко з м'ячем. Зарухались активно Адамчук, Нечай. Почали крутити метеликів. Поки що безрезультативно. Пішли великими силами гравці Медоїд. Зараз момент, чи то простріл, чи то удар від третього номера Щербаня. Ну, там не було партнерів, які змогли б замкнути цю передачу. Адамчук. Сова там проривається по флангу. Б'є по воротах, не проходить біля стійки, пролітає цей удар. Пролітає м'яч після цього удару. А то вже Медоїд атакує. Біляєв пробивав. Рикошет. Знову м'яч у Біляєва. Підключають вони воротаря. Знищується і незрозумілий удар, якщо чесно. Можна було більше бити, зараз нема порушення. Арбітри показують, що треба продовжувати. Нема воротаря у воротах. Є, нема удару. Заблоковано. Ця гра пішла на зустрічних курсах і трохи пожвавішили ця гра. І пожвавішили також і вболівальники на трибунах. Нікітенко. Біляєв. Активний останні там хвилинку-дві. І от своєю активністю заробляє він жовту картку після втрати. Смикнув за руку.
Жовта картка для Євгена Біляєва. Адамчук, Василенко. Регаль Назар. Василенко прокидає, там вже нема партнера. Адамчук вже пішов в центр відкриватися. У Медоїда Солунко знову на полі. Ну, якщо Солунко, то, мабуть, десь має бути і Кіндерес. Є він, зараз подивимось, будемо розбиратися. Назар з мечем. Не вдається йому обіграти Рожевського. Біляєв віддає назад, знову Біляєв отримує м'яч. Біжить по вздовж поля, але поле, на жаль, у нас тільки 20 метрів в ширину. Тому воно має властивість закінчуватись. Воротар знову підключається. Знову ж таки, я не бачу в себе в протоколі, хто це такий. Воротарі один з одним пограли трошки. Адамчук на Василенка. Знову Адамчук. Пресинг, є фол. Так, Кіндерес Віталій фолить. Який це фол у нас? Зараз побачимо четвертий. Четвертий фол від гравців чорному. За півтори хвилини до кінця тайму. Ну, два, я думаю, що вже не наберуть, щоб пробивати, але все одно це вже трохи небезпечно стає. Василенко біля м'яча. Пробиває точно в 14-го номера Смажирюка Артема. Неправильно введено м'яч від Василенка, і тепер Смажирюк буде вводити м'яч для своєї команди. А тим часом починається остання хвилина першого тайму. Переведення на Осолунко. Що зробить Осолунко? Скидання назад. Пробиває у нас Муравицький. Воротар забирає м'яч до своїх рук. Муравицький тепер відробляє, відпрацьовує вже на своєму, на захист для своєї команди. Василенко. Адамчук. Є ще 20 секунд для того, щоб провести останню атаку для Бандалєрас. Вивести партнера на ударну позицію. Ну, йде неточна передача. І тепер вже 12 секунд є у команди. Якесь дивне те, що зараз відбувалося. Не до кінця я зрозумів. Але час у нас закінчено першого тайму. Розпочинається другий тайм матчу Медоїд Бандалєрас. Це у нас перша ліга Diamond League 23-24 років. Після першого тайму рахунок не відкрито. 0-0. Багато позиційної боротьби, багато боротьби з суперником, з полем, з м'ячем, з суддями. Поки що дуже багато моментів не було створено по першому тайму. Сподіваємось, в другому таймі для нас з вами нейтральних, а може не зовсім нейтральних болівальників, гра буде трохи цікавішою в плані того, що буде більше моментів і голів. Те, для чого болівальники ходять на стадіони, заради того, щоб побачити голи. Отже, нагадаю, команда Медоїд грає в чорних кольорах, а Бандалєрас грає в червоних футболках, чорних шортах, чорних гетрах. Вкидання. Перехоплення Медоїд. Дивимось. Четвертий, третій, 17-й номери. Медоїд, Біляєв, Нікітенко, Щербань. І побачимо, хто ще там з ними.
Зараз кидання, швидке кидання вперед. Біляєв перехоплює. Удар з дальньої відстані від Рогаля Назара. Відбиває воротар і м'яч іде на кутовий. Знову Назар буде пробувати. Пробиває, блокує Рожевський цей постріл. Обіграє опонента Назар. Далі йде неточна передача. Повністю міняється. Менше 3-2 хвилини, трохи більше, трохи більше навіть 2 хвилин зіграла перша пулька у Медоїда, і є відразу зміна. Друзі, як думаєте, хто переможе в цій зустрічі, будь ласка, пишіть в коментарях. Відбиває зараз просто так, вибивав Муравицький об суперником Назара Рогаля і заробив тим самим м'яч для своєї команди. Савуленко Дмитро. Тут є відбор. Цікаво комбінують зараз гравці. В червоному є удар по воротах і рятує воротар. А зараз швидкий відрив від чорних Медоїд. Це 14 номер виривався на оперативний простір. Бив по воротах Смажилюк Артем, але не влучив в отвір воріт. Ну, зараз за короткі шипи просто були у гравця Бандолєрос. І тому м'яч пішов на кутовий. Знову Смажлюк пробиває, блокується цей удар, передача йде назад на воротаря. Смажлюк. Відбирають в нього м'яч без фола і залишають в полі цей м'яч. Гравці Бандолєрос, Сауленко зараз. Один-два рази отримав по ногах ззаду. Фол. Фолить Василенко на Сауленко. І перший фол в другому таймі фіксуємо. Сауленко включає воротаря. Передача вперед туди на Муравицького Миколу. На стовпа. Ну і втрата м'яча. Тепер буде будувати вже свої атаки Бандолєрос. Василенко. Закидання Мікена Адамчука, і там воротар виходить, ставить корпус, і м'яч іде за лицеву лінію. Точна передача назад від Адамчука. На Василенка він віддавав, не точно. Зараз пробиває Кіндерес Віталій. М'яч йде вище воріт. Не точне вкидання, там тільки Біляєв. А зараз дотепно приймає, розвертає Нікітенко, пробиває сам. Дерес перший випереджає Василенка. Скидка, удар, поперечина. Попадає в поперечину. Четвертий номер Медоїду Нікітенко Олександр. Така вибухова атака в них вийшла, перехоплення. І відразу вони викочувались буквально там 3-1. Дотепна передача. Правильна така передача. Направо пішла на Нікітенко Олександра. І поперечка врятувала команду Бандолєрос з цієї ситуації.
Знову Нікітенко з м'ячем. Пробиває. Дуже активним. І останні декілька хвилин. Нікітенко. А тут Василенко приймає, ні, є фол, ні, що показує арбітр, ну, треба зупинитись. Можливо, зазнав пошкодження хтось з гравців, медоїд. Ні, встає Віталій Кіндерес, все добре, все в порядку, можна продовжувати гру. Василенко пробігає. Дамчук пробував, ну а зараз Біляє вже йде, веде свою команду вперед. Багато таких в нього рухів, якими він збиває захисників суперника. І такий технічний хлопець. Кіндерес. Прострілює, удар заблоковано. Буде що, показує арбітр, буде кутовий. Щербань пробиває. Знову заблокований удар. Скидка на вратаря. Вратаря пробиває. Аут буде для чорних. І надалі вони будуть в атаці. Біляєв. Розвертається, вставляє ногу Василенко і буде аут. Кіндерес. Переведення наліво. Буде удар від Біляєва. Заблоковано знову ж таки. Захисники стають як стіна, відбивають. За останні декілька хвилин вже було удара 4, ми побачили від гравців в чорному, а зараз відбивають, як не чужі, так свої відбивають. Попадає в спину зараз своєму ж гравцю. Зараз дивимося за моментом від Бандалєрас, вже небезпека біля чужих воріт. Дуже швидко все міняється в нас. Ще удар. Кіндерес забирає цей м'яч, відбиває. Отже, тільки що перед цим моменті попав в спину Рожевському. Гравець медоїд, і як не чужі блокують, так свої. Продовжуємо, можна продовжувати гру. Смажлюк, Осауленко, включає воротаря. Знову Осауленко. Буде удар, є удар, заблоковано. Осолунко тепер б'є. М'який удар! Оце, да, били на силу, не забили. Вдарили на техніку, рікошет невеличкий. І м'яч зупиняється в воротах команди Бандалєрас. 1-0, такий рахунок робить Осолунко Дмитро на 30-й хвилині нашої зустрічі. Нарешті ми побачили забитий гол. Відразу бере тайм-аут Бандалєрас. Звичайно, треба робити якісь корективи. Тепер вже треба забивати, тепер треба повертатися в гру. Оновлюється гра. Бачимо Дамчук на полі. Іде скидка. Восьмий номер Бандалєрас. Це в нас Фурса Владислав. Є, нема порушення. Нема порушення, але треба взяти паузу, тому що зазнав пошкодження гравець в чорному. Сподіваємось, нічого серйозного там нема. Він зараз підведеться, зможе продовжити гру. А Саулунка це був. Все добре, можна поновлювати гру. Пробиває, забиває зараз Бандалєрас. Чудовий удар. Вдається восьмому номеру. Це
Це в нас Фурса Владислав. Він сам все зробив, прийняв м'яч, змістився, підправив, пробив. 1-1 настає рахунок. Ну що ж, як ми і думали, перший гол, як тільки забили, відразу пішла гра більш цікава, більш така яскрава, яка вподобається, така гра, яка подобається вболівальникам. Василенко запускає, Фурсова не дістає цей м'яч він. Не Фурсова, вийшли на чия Матвія. І тепер же закидання вперед на Овчаренка від чорних. Не доїдь. Муравицький, Осоуленко. Рожевський. Підключення, підключають воротаря. Пробиває на місці його опонент. Пробиває по пустих воротах. Чи попадає? Він попадає! Забиває у ворота. Ви дивитесь, як це все у нас відбувається. Тільки відкрили рахунок команда «Медоїд». Як дуже швидко зрівняла команда «Модельєрос» і забиває ще один гол. Визначається воротар команди «Модельєрос». І рахунок настає 2-1. Поляков забиває гол, воротар команди «Бандолєрос». Виводить свою команду вперед воротар. Так буває в футзалі. Ну що, подивимось, чи в нокдауні після цього «Медоїд». Чи справляться хлопці з таким ударом? Начебто все йшло по їхньому плану, забили гол. А тут відразу, буквально за 2 хвилини, пропускають 2 м'ячі. І зараз штанга спасає. Осоуленко, є добивання, вище воріт іде м'яч. Нікітенко перебивав. Ні, з моралі все добре, ну, ми доїдемо. Хлопці збираються атакувати і надалі, будуть йти до фінального свістка, боротися за очки для своєї команди. Адамчук помиляється при передачі. Смажилюк. Зараз воротар обіграє пів команди. Пробиває, Осоуленко не влучає майже в порожні ворота. Порожній кут, принаймні, воріт був. Сигналізує, що там був кутовий. Торкнувся м'яча воротар, але ні. Судді не в благанні. Тут показує якусь джогу Боніту Смажилюк. Зберігає м'яч для своєї команди. Муравицький. Осоуленко. Ні, вибачте, це не Муравицький, це був Нікітенко. Біляєв на полі теж знаходиться. Зараз іде передача, встигає. Так, трошки зовсім вистачило Смажилюку, щоб перевести м'яч в аут. Біляєв. Осоуленко. Да. Кіндерес. Великими силами атакує зараз «Медоїд» і забиває. Зрівнює рахунок зараз Кіндерес. Там на фланзі попрацював і зробив момент для свого партнера. Нікітенко Олександр забиває гол. Рахунок стає 2-2 на 34-й хвилині зустрічі. 35-й вже. 2-2. Ось так от. Більшу частину зараз обігрує гарно Назар свого опонента, і в карколомному підкаті Кіндерес вибиває м'яч в аут для своєї команди. Так от, десь 30 хвилин, да? Перший гол забив Осоуленко на 30-й хвилині. 30 хвилин у нас не було жодного гола, а тут за 5 хвилин вже ми побачили 4.
Знову Кіндерес буде водити м'яч на Муравицького. Він закидає на партнера. Удар головою на місці Поляков Вадим. Тепер він пробиває. Ну, непідготовлений удар, мабуть, треба було просто відбавлятися від м'яча, тому що в нього є тільки обмежений час і з м'ячем, який він може проводити на своїй половині поля. Муравицький. Не було порушення. Біляє буде вводити м'яч через воротаря. Тим часом на 4 хвилини залишається в цій зустрічі зіграти. Біляєв. Муравицький. Простріл. І аут буде. Біляєв знову. І відтирає його гравець Бандолєрос. Зараз поштовх. Поштовх був руками, але цього недостатньо, мабуть, для того, щоб арбітри назначили фол. Біляєв знову з м'ячем. Переведення направо. Муравицький. Знову Біляєв. Не так просто в нього м'яч забрати. Закидання туди, але там вже партнер покинув ту зону і пішов в центр. І тому це буде вже володіння м'яча для Бандолєрос. Кіндерес перехоплює зараз м'яч, знову Біляєв, скидка, чи буде удар? Є удар від Муравицького на місці Поляков. Знову фол. Ну як знову? Знову ж поштовх від Кіндереса. Але цього разу цього поштовху достатньо для того, щоб поставити штрафні удари і зафіксувати це як фол для Кіндереса. А враховуючи те, що він почав щось сперечатися з арбітром, він побачив перед собою ще й жовтий прямокутничок. Василенко зараз буде біля м'яча. Підключає він партнера, там рикошет невеликий, буде кутовий. 2 хвилини 20 секунд, я думаю, що ніхто з команд не буде задоволений цим результатом, обидві будуть грати все ж таки на перемогу. Така каруселька тільки що була у виконанні гравців Бандолєрос, там Василенко був. Є. Буде ще один аут. Осоуленко відбивається. Через Василенка. А тут перехоплення. Кіндерес перехоплює. Буде бити сам, пробиває сам, хоча можна було давати передачу направо. Кутовий. Водить м'яч. Тим часом залишається 1.5 хвилини до кінця цього зустрічі. Цікава зустріч, да? Спочатку здавалося, за підсумками першого тайму, що, ну, м'яко кажучи, для стороннього спостерігача зустріч не дуже цікава. Але другий тайм, особливо друга половина другого тайму, дарує нам, глядачам, справжнє задоволення від цього футзалу. І за хвилину до кінця зустрічі ще нічого не зрозуміло. Перехоплення зараз від Бандолєрос. Буде вихід. Вихід один в один. Чи буде реалізований він? Не буде він реалізований. Не попадає у ворота. 16 номер Бандолєрос. Це в нас хто? Сова Станіслав. Кіндерес. 45 секунд. Нема продовження. Нема куди давати. Все перекрито. А зараз непорозуміння. Овчаренко пробиває. Немає. Ні, все ж таки є порушення правил. І буде штрафний удар для Медоїда за 29 секунд до кінця цієї зустрічі. Смажилюкер там біля м'яча. Чи все ж таки Осоуленко Дмитро буде пробивати. Осоуленко вже сьогодні забивав. Саме він відкрив рахунок в нашій зустрічі. В
Воротар там підходить, Сауленко біля м'яча. Що придумують? Чи є в нас і в них домашня заготовка? Дивимось. Пауза якась. Багато боротьби. Осауленко. І нема порушення правил. Є вкидання. Василенко закидає вперед. Адамчук. Але ні, там вибиває м'яч Кіндерес. І доволі небезпечно воно це виглядало. Хоч би ніхто там не зазнав травми. Все добре, підводиться Артур Адамчук. І останні 18 секунд нашої зустрічі. Осауленко. Смажилюк. Пробиває. Відбиває воротар перед собою. Інший воротар міг замикати цей момент. Зараз воротаря вже там нема. Немає точної удару. 4 секунди. Закидання вперед, м'яч летить, йде підбирання і нема удару. Все ж таки наш матч між командами Медеїти і Бандолєра завершується нічиєю 2-2.